Віковічні сосни, ялини, липи, ясени, гіркокаштани – така ландшафтна своєрідність Івницького парку. У Івницькому парку 14 гектарів насаджень 18 століття. Ось такому ясену може бути понад 100 років. З історії ми знаємо, що цей парк ще був заснований в 18 столітті шудуаром, від таким меценатом. Тут був маєток, ще я з дитинства пам'ятаю, старе було приміщення того самого старого маєтку. Нині від будівлі 18 століття лишилися руїни, а місцеві між деревами натягнули мотузки, аби сушити тут білизну. Парк вподобали свійські птахи, а в ставках та між кущами розкидане сміття. Жителі Івниці плутано пояснюють, чим цінний парк. Я не знаю, колись було королівське імені. Ой, стався парк, вже старенький, ну ще є. Ну, парк був заснований нашим, так би сказати, поміщиком, чи як його називати, Терещенком. Ну, що я знаю, що він панський. Ніхто ніколи не за совєтської власті, ніколи на нього не дивив, ніхто не звертав увагу. Не зараз. Івницький парк на Андрушівщині – це пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Тут ростуть унікальні для Житомирщини сосна кримська та три види мудрини. За законом, парк мають використовувати у виховних, наукових, естетичних, природоохоронних та оздоровчих цілях. Насадження густі та влітку перетворюються на справжній ліс. Проте саме закон обмежує догляд парку, бо єдині роботи, котрі тут можна здійснювати – забирати сухостій, кажуть лісівники. Законодавством нам дозволено прибирати дерева, які потребують цього, тобто пошкоджені певними хворобами, шкідниками. І от на даний час проблема в тому, щоб зберегти і довести його більш-менш до респектабельного представницького вигляду. Охоронним зобов'язанням у парку заборонено косити траву, встановлювати лавки чи альтанки та вимощувати доріжки. Сільський голова каже, аби змінити ситуацію, треба гроші, відповідні папери та докласти рук. Ми, як свого, знаєте, на кінності бюджети ніякі, якби ми щось могли тут зробити, можна було б зробити. Це на це все потрібні ці, мабуть, і згода, і з екологією, і це, якщо з державного значення. Бо лісництво саме, бачите, воно теж не в змозі. Отак, як паде якесь дерево, люди ходять аварійне, вони його відтягнуть. У мене, наприклад, і син, він цим дуже, як кажуть, теж молодий, і хоче жити в селі, він цим опікується, він би щось би хотів робити, якби була якась можливість. Тут ж є голова сільської ради, який за це все відповідає. Парк на Андрушівщині розташований на території Коростишівського лісового господарства. У Житомирській області два парки державного значення – Івницький та Городницький, загальною площею 27 гектарів. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, телеканал СК1.